Пожежа в приватному секторі Покровська. Стовбур диму видно за десятки метрів. Гараж, кухня, а ззаді дом. Стіни та попіл – це все, що лишилося від майна пана Олександра. Пішов до другому дому, а поставив на печку електрическую олію. Вот. А виключить забили, а на все тут і загорилось. Коли повернувся, хата та подвір'я вже палали. Першим вогонь побачив пан Андрій, викликав рятувальників і сам взявся гасити, бо пожежа перекинулася на сусідські будівлі. Пол сусідської кухні згоріла, можна сказати, пол чердака, пол криші згоріла. З колодця вручную, відрами все тушили. Пані Лідія живе неподалік, говорить, її оселя дивом уціліла. Благодаря тому, що мене вітер в ту сторону, мене б хата загорілася, могло взорватися тут же газ. Газова служба була тут, вот, і електрику всю виключили. Вогонь приборкали за годину через спеку і сильний вітер, він швидко ширився, зазначають рятувальники. Тому на підмогу виїхали додаткові загони з сусідніх міст. До ліквідації пожежі залучалося 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Було загоряння паркану та господарчої споруди. Травмованих та загиблих немає. Власник згорілого будинку каже, готовий відремонтувати паркани та дах сусідам. Я буду, звісно, требувати, щоб я її встановив. Збитки господар ще підраховує, а надзвичайники нагадують, необережність із вогнем здатна спричинити масштабну пожежу, тому просять бути обачними, особливо в спеку. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».